Дорога громадо, дорогі мої добряни, усі, хто тут присутні, безперечно, на землі є багато казкових місць, але той край, де жили наші далекі пращури, наші діди і батьки, де народилися ми від самого Господа Бога. Чи знайдете ви ще десь таку красу, де так би гармонійно поєднувалась природа, ліси і гори, поля і луки, село з його хуторами і, звичайно, сян, покраса нашого краю, ріка нашого дитинства. Усі, хто жив на твоїх берегах, хто пив твою чисту воду, хто переходив тебе у брід, не може забути тебе до кінця днів своїх. На твоїх берегах, сяне, розкинулось наше село Добра. У самій назві є щось символічне. Тут віками жили наші предки, і ніхто не уявляв і не шукав собі іншого місця. Вони безмежно любили свій край, своє село, плекали його, гордилися ним. Тут вони жили, тут закохувались і одружувались, народжували і виховували дітей. Тут заритий і наш пупок, тут нас хрестили, тут ми вперше ступили босими ногами на святу землю. Тут ми зазнали перших радощів і прикрощів. Тут ми босими ногами ходили по стерні, тут збивали пальці об каміння, тут ми плакали і сміялись. І багато дечого було тут, у Добрій, у нашому рідному селі. І так було б завжди, так було б по сьогоднішній день, якби чорні вітри історії не пронеслись над нашим краєм. Від цих вітрів зловісно зашуміли ліси, заклекотіли села. І саме тоді була пролита кров наших батьків, наших людей, справжніх патріотів українського народу, борців за самостійну, незалежну Україну. Це була кривава битва проти червоної більшовицької чуми, яка і сьогодні ятрить наші серця. І, на жаль, це була безплідна битва. Але вона ще раз довела, що наш свободолюбивий лемківський народ не схилив свої голови навіть перед найлютішим і найстрашнішим ворогом. Народ ніколи не забуває своїх героїв. І ми сьогодні в тузі і жалобі згадуємо про тих, хто поліг у нерівній боротьбі, як сказав один поет, ніхто не забутий, ніщо не забуто. Ми, добряни, стали жертвою тих вітрів, тої зрадливої історії. Зла доля розкидала нас по світах, за моря та океани. Сьогодні ми шукаємо один одного по інших континентах. І хоча ми живемо в різних країнах, але нас усіх єднає наше село, нас єднає любов до нього. За довгі роки вимушеної розлуки ми не забули тебе, добро, ми не забули тебе, сяне. Вас неможливо забути, як не можна забути своєї матері, своєї мови, як не можна забути свого першого кохання. Усі ті довгі роки розлуки ми любили тебе, добро. Ми жили, ти жила у наших снах і наших мріях. Ми тужили за тобою. І ти пробач нам, що ми, твої діти, не завжди могли бачити з тобою. Це не наша вина, а вина обставин життя. І коли ми дізнались, що в рідному селі таке свято, з'їзд добрян, ми готові були йти пішки, як ходили колись на Кальварію. Ніяка сила не могла втримати нас. І ось ми прибули до тебе, добро. Прибули, щоб низько вклонитись тобі, щоб поцілувати твою землю,
щоб пройти з долішнього кінця в горішній, ступити на батьківське подвір'я, обійняти стару грушу чи яблуню, з якої колись смакували плоди, щоб помолитись у церкві, у якій нас хрестили. Ми приїхали не самі, ми приїхали зі своїми дітьми, щоб передати їм у спадок оту незбагненну любов до рідної землі. Злі вороги відібрали у нас батьківщину. І ми, старше покоління, завжди відчуваємо, що серце наше роздвоєно. Ми любимо свою багатостраждальну, безталанну, неньку Україну. Але в закутках нашого серця таїться любов і до рідного краю Начаном. Дорогі мої добряни, я звертаюсь до вас, ваших предків-нащадків, і зізнаюсь у глибокій повазі до вас. Я захоплений вашою мужністю, вашою силою, витривалістю, працелюбністю, мудрістю, оптимізмом. За своє життя ви багато пережили, настраждались, наїлися страху, зазнали різних поневірянь, багато напрацювались. Ви знали і до цих пір знаєте тільки працю, працю і працю. У вас ніколи не було часу для відпочинку. Ви перечасно старієте, несучи на собі важкий хрест життя. Ви заслуговуєте найкращих слів похвали. Я говорю про тих наших земляків, котрі чого варті, а таких переважна більшість. Ви варті того, щоб про вас написати книжку. І хоча вона ще не написана, але вона живе у пам'яті нашій. Будь щаслива, добро! Будьте щасливі, мої добряни! Добряни усіх поколінь! Ваші діти і внуки, і правнуки! Усі, хто має відношення до цього села, незалежно від національності і віри, бо тут наше коріння, і ділити нам нема чого. Благословенна будь добро, благослови вас Господь, мої добрі добряни, пошли вам, Боже, доброї долі і довгих років життя. Благословен будь Сяне, ріко нашого дитинства, щасливі ми, що народились і виросли на твоїх берегах, що пили твою чисту воду. Щасливі ми і сьогодні, в цей радісний серпневий день. Хочу вам нагадати, що людина сама собі кує щастя. Тож з'єднаймо свої зусилля в боротьбі за кращу долю, за мир, за співдружність з усіма народами, за незалежну соборну Україну. Слава Україні! Героям слава! Дозвольте представитись, Йосип Динкович, син Васька Зубалівського.